вітання, шановні глядачі. Це програма «Точка зору депутата». В гостях студії телеканалу «Миколаїв» голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко. Доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Доброго вечора. Ну, передусім, необхідно розпочати програму з привітань. Розпочався новий навчальний рік 2016-2017. Розпочинаємо з привітань, звичайно. Добрий вечір. Я хотіла привітати сьогодні всю Миколаївську область, всіх, кого стосується це прекрасне свято першого дзвоника, початок навчального року, звернутися до, по-перше, до педагогів, до вчителів, сказати і побажати їм, щоб вони мали терпіння, сили, мали дуже добрих школярів, які б навчалися, які б любили ходити в школу, тому що хочу сказати, що сама навчалася, дуже любила шкільні роки і закінчила школу, на той час ще були тоді золоті медалі, і можу сказати, що дійсно краще, ніж шкільні роки, немає. Да. Тому хочу звернутися до школярів, щоб вони цей час, коли в школі, дійсно з користю використовували, щоб отримували знання, щоб отримували досвід і також спілкувалися зі своїми друзями, набували дружніх відносин. Також хочу побажати батькам витримки, сил для того, щоб кожного ранку провести своїх діточок до школи, щоб кожного вечора після обіду їх зустріти. Всім, кого стосується навчальний рік, а по суті це всі жителі Миколаївської області, нашої прекрасної області, натхнення, сил, здоров'я в новому навчальному році. Ну і тепер з приводу того, як розпочався новий навчальний рік, а він розпочався з приємної події. Миколаївська область отримала рекордну кількість автобусів, шкільних автобусів, які закуплено за рахунок співфінансування державний і обласний бюджет. Скільки коштів було виділено? Так, дивіться, сьогодні у нас було свято на Соборній площі, і ми вирішили, щоб позитив показати людям, що незважаючи на ті негаразди, які сьогодні, на жаль, відбуваються в області, у нас все ж таки навчальний рік відбувається, у нас є підготовка на вищому рівні, можна сказати, є деякі моменти, але кількість рекордна автобусів сьогодні по зрівнянню з іншими областями. 27 автобусів ми отримаємо у цьому році. 19 мільйонів гривень виділено з обласного бюджету. Я хотіла б тут подякувати і депутатському корпусу, і обласній адміністрації, що разом знайшли спільне рішення, знайшли ці кошти, і не в даному випадку це саме кошти обласного бюджету, не районних бюджетів, для того, щоб питання шкільних автобусів і ту пропозицію, яку надала нам держава, а це субвенція 50 на 50, тобто 50 з державного бюджету і 50% на з обласного бюджету. Ми використали цю можливість і сьогодні маємо, по суті, перший результат того, що яким чином може співпрацювати регіональна влада, державна влада і депутатський корпус. Також хотіла б тут звернути увагу на те, що ми повертаємо таким чином 4 автобуси, які були раніше вилучені у зону АТО. Доманівський район отримує і Казанківський район отримує ті автобуси, які раніше були вилучені. І хочу сказати, що ці райони також отримали ще по одному автобусу, крім повернених. І хотіла подякувати цим районам, тому що вони показали свою патріотичну позицію. І коли ми сьогодні вручали ключі від автобусів, то відмітили їх, що вони молодці, що тоді не і школяри, і ті, хто начальник відділу освіти, і голова адміністрації. Тобто громада на той час не затримала автобуси, а надала їх саме на те, що було важливіше на той момент. І вони повернулись. Необхідно відзначити ще один такий важливий фактор ось цієї події, вручення шкільних автобусів. Про це говорив і виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації. І ви підкреслили, спілкуючись з освітянами, і народний депутат України про це говорив, що ті райони, які створять опорні школи, а це у нас є два лідери, це Новобузький і Вітовський райони,
Вони отримують додаткове фінансування, власне, воно вже виділене, в якому розмірі і скільки автобусів буде ще придбано? Так, сьогодні я звернула на це увагу, і от скептики є, реформа об'єднання громад, да? І те, що сьогодні пропонується владою центральною. Але я не одну передачу і казала, і свою якби позицію не змінюю, що реформа об'єднання громад і оптимізація шкіл – це ці дві реформи, в яких я впевнена, що вони дадуть тільки плюс. Це не закриття шкіл, як кажуть критики, це саме оптимізація. І якраз ті райони, які пішли на цю реформу і сприйняли її, і довели її до кінця, тому що багато залежало від громади і від районних рад. Тому я дякую і Вітовському районній раді, і Новобузькій районній раді, що вони підтримали реорганізацію школи, що вони створили філії і створили опорні школи. І кожна опорна школа отримала по 2,7 мільйона субвенцій додатково на матеріально-технічне оснащення цих школ. Тобто для того, щоб купити і дошки, і комп'ютерні класи, саме щоб підвищити рівень навчання. І ще по одному автобусу. Тобто сьогодні район Новобузький, Вітовський і також Новоодеський, тому що там Сухайлянська школа теж виграла дещо по іншій процедурі, але теж стала опорною. Теж отримали сьогодні три по одному автобусу додатково. Тобто ці райони отримують по два автобуси для того, щоб просто всі зрозуміли, що це не якісь там пріоритети, а це саме тому, що у них є опорні школи. І також сьогодні був дуже такий прекрасний момент, і були дуже вдячні, а я вдячна їм в свою чергу, це об'єднані Куцерубській громаді, це та громада, яка, і ті жінки, які очолювали її, вони ризикнули в той час, і вони сьогодні були, треба було бачити, які вони були щасливі, що вони кажуть, нас переповнюють почуття, що нас ніхто не обманув, що нас ніхто не обдурив, що ми отримаємо те, що обіцялось по цій реформі. Вони отримали об'єднання Куцерубська громада, отримала у нас сьогодні окремо автобус. Тому я їх вітаю з цим, що вони пішли на це. І ви знаєте, багато ми казали і на колегії облдержадміністрації, що все ж таки питання оптимізації шкіл сьогодні болюче з одного боку. Але я хотіла б, користуючись нагодою, і звернутися до тих, хто сьогодні блокує цю оптимізацію шкіл, що хто б хотів, щоб їх діти навчалися в школі, де 9 учнів. Я думаю, що жоден... Малокомплектні школи. Малокомплектно, так. Да. Я думаю, що жоден, ні депутат районної ради, ні депутат обласної ради, ні будь-який державний посадовець не захоче, тому що, по суті, діти необхідно, щоб, по-перше, виховувались в колективі, щоб вони налагоджували дружні відносини в кількісних школах, де є якість освіти. Якщо проаналізувати у нас освіту європейську в Сполучених Штатах Америки, то ми з вами бачимо, що навіть з фільмів ми бачили, що автобус приїжджає, забирає дитину і їде там за 10 кілометрів. Тобто, навіть просто така статистика, що і ми кажемо, що там добра освіта, і, на жаль, багато високопосадовців навчають дітей в Гарвардах, в Оксфордах, і там автобуси забирають по центру міста і довозять дітей. Тому тут немає нічого поганого в тому, що, да, є проблема, це дорожні шляхи, і сьогодні дійсно з цим треба працювати, і я знаю, що райони там, де опорні школи створені, вони якраз цю проблему ставили, автобус, матеріально-технічне оснащення і також дорогу підлатати, зробити нормальну, безпечну доставку дітей. Ми над цим працювали. На колеги, знову таки, акцентували увагу і ви, і виконуючі обов'язки голови адміністрації, і говорила директор департаменту освіти і науки, що якщо батьки побачать, що є новий автобус, що вони сядуть разом зі своїми дітьми, приїдуть до цієї опорної школи, приїдуть, побачать, що там є матеріальне забезпечення, будуть погоджуватись на те, що ці опорні школи мають місце і мають право на життя. Так, тим більше ця реорганізація, вона планується, скажімо так, ще в подальшому, тому тут необхідно, щоб дійсно, ми кажемо, здоровий глузд переміг, а не політична якась
позиція, що ми закриваємо школи. Ніхто школу, жодної школи не закрив. Це є оптимізація школ, це реорганізація з 1-3 ступені до 1-2 ступеню і, наприклад, старшокласники возити в школу. Тому я думаю, що, дай Боже, у нас вистачить сили і вистачить і сьогодні всіх підстав, щоб зробити нормальні дороги. Це окремо болюча тема, ми всі знаємо, ми над цим працюємо, але все ж таки треба з чогось починати, і є сьогодні плюси. Я думаю, що це вперше в Миколаївській області. Сьогодні, як зазначив народний депутат Кремінь, ми після Києва і Київської області другі по кількості отриманих автобусів. Я думаю, що це приємно і показує, що сьогодні все ж таки є і бюджет, працює сьогодні влада регіональна разом з центральною. А ще це підкреслює, що є перемога депутатського корпусу Миколаївської обласної ради на чолі з Вікторією Москаленко. Так, дійсно, сьогодні це наша заслуга. Я думаю, що це буде один плюсик в нашу роботу. Не дивлячись на те, що є позитивні зрушення, в Миколаївській області відбулось декілька резонансних подій, які вдарили по іміджу нашого регіону. Криве озеро, на жаль, відбулась подія у Кривому озері. Ви спілкувалися з Хатією Деканоїдзе. Які будуть зроблені висновки? От призначили нового керівника головного управління національної поліції в Миколаївській області, це Юрій Мороз. Він налаштований на зміни, на ті зміни, які сьогодні йому і завдання, які йому ставлять в Києві. Я спілкувалася, була на зустрічі з Хатією Деканоїдзе і давала свою позицію їй і сказала їй інтерв'ю, що, ви знаєте, ми вже вдруге з нею зустрічаємося. Перший раз вона презентувала патрульну поліцію. І ще тоді я звернула увагу на те, що в реформі Нацполіції, на жаль, на мою думку, вони бачать реформування взагалі по всій країні. І ми з нею, в принципі, вона погодилась з позиціями деякими, що районні центри і села, селища, вони не захищені сьогодні реформою Нацполіції. Що сьогодні ми маємо ті села, де немає дільничого поліцейського, так? Тому що була десь скорочення, десь реформування, десь збільшення. Але насправді ці люди повинні бути. Нехай вони раніше не називалися міліціонерами дільничими, сьогодні поліцейські. Щодо Кривоозера, це, знаєте, виходить просто за рамки нормальних людських відносин, така позиція поліцейських і така поведінка. Вона, в принципі, для мене це не є вже поліцейський, для мене це є правопорушник. Це, по суті, криміногенна особа, яка повинна відповідати за дії. Тому що межа є всьому. І якщо вивчала в інституті психології криміногенну, то тут, в принципі, ті люди, які таким чином знущаються над людиною, вони вже не можуть бути просто апріорі по своєму психотипу поліцейськими, які захищають, розумієте? Тому що в поліцейського повинна бути одна позиція – захист, незважаючи ні на що. Тому що правоохоронний орган. Право охороняє. До речі, дивно, але факт, Хатія Деканоїдзе говорила про те, що з 6 4 пройшли атестацію, переатестацію пройшли. Одна людина була поновлена через судове рішення, а один, він не проходив взагалі атестацію, тому що він є технічним працівником поліції. Так, ми з Хатією теж спілкувалися на тему атестації, і я сказала, що знаю декілька, небагато, скажімо так, поліцейських, які, на жаль, не пройшли атестацію. Вона погодилась з тим, що не була вона доскональною атестація. Вона назвала цифру, що 9% по Україні є ті люди, які, можна сказати, безпідставно не пройшли її. Тобто вона погодила, що, можна сказати так, що ображені. Тобто вони мали право подати до суду. Але якраз ці 9%, вони, я думаю, що дійсно люди, які заслуговували на те, щоб бути захисниками, правоохоронцями, вони не подали до суду. Є така статистика. А чому не подали? Тому що, може, не довіряють. Може, вони якраз зрозуміли, що нормальна людина, на жаль, не може бути поліцейським. Це їх якби суб'єктивна думка. Да? Тому Хатія погодилася з тим, що 9% людей, які безпідставно були не атестовані, але вони дали право їм в суд піти.
І, на жаль, так вона сказала, що ці були атестовані. І, ну, я ж кажу, що тут залежить багато від психології людей. І ви правильно зазначили, що яким чином тоді проводиться ця атестація, якщо ці люди знущалися з людини, яка була вже в наручниках і, по суті, ну, скажімо так, ми не можемо бити лежачого. Це не людська поведінка. Да, була не людська поведінка, хоча я бачу так від слідкової позиції, що вони ще захищаються, що вони кажуть подають про те, апеляції. Що подають апеляції. Ну, це їх право на захист. Я можу сказати, що це Конституцією України передбачено, але позиція моя не змінюється. Я вважаю, що вони перевищили не тільки повноваження, в їх діях є склад злочину декількох статей Кримінального кодексу України. І спілкуючись з новим очільником Юрієм Морозом, він теж цю позицію підтримав, але у нас суд виносить рішення. Щодо нового очільника, то його, в принципі, практика і його робота в правоохоронних органах має значний досвід, і він керував і в місті Києва, це місто велике, місто теж криміногенне. Я сподіваюся, що сьогодні, як його представила Хатія, що він налаштований на наведення порядку. Але, на жаль, наступного ж дня у нас відбула ще одна резонансна неприємна подія, на жаль, пов'язана вже з патрульними поліцейськими, на яких люди розраховують, що вони будуть охороняти порядок на наших вулицях. В ніч з 29 на 30 серпня в місті Миколаєві 5 екіпажів патрульної поліції, на жаль, не справились із некерованими абсолютно молодими людьми. Ви як розцінюєте? Так, я теж зробила заяву по цьому, тому що я не можу бути осторонь цих подій, тому що громадський порядок в місті обласного значення – це теж наше обличчя, це наше місто і це наші люди. І коли я дивилася відео, жахливе відео, жахлива поведінка молодих людей, я вважаю, що це неповага їх до себе. Вони себе принизили просто нижче плинтуса, вибачте. Ці молоді хлопці, які, по суті, могли піти в АТО захищати країну. Ще треба перевірити, яким чином вони чи з військкомата, є у них повістки, були чи ні. Тобто це окреме завдання, яке я надала військовому комісару. Тому що побачили, що люди, вибачте, вже не знають, як вести себе. Це теж неадекватна поведінка і це, по суті, безнаказаність від правоохоронних органів. Тому що у нас звикли так, що можна купити поліцейського, тоді ще міліціонера, що можна там закрити рота, там нецензурна брань. Але мені сподобалась позиція голови Нацполіції, що вони визнали цей факт. Керівника департаменту, що вони, по-перше, визнали цей факт і взяли на себе відповідальність. Це сьогодні, при всьому, що можна казати, знаєте, як кажуть, все пропало, але все ж таки, на мою думку, взагалі те, що відбувається в країні, а Миколаївська область така, знаєте, сьогодні як лакмусовий папір в цьому, що йде процес очищення. І ми повинні втримати ситуацію, ми повинні тут не панікувати, а позиція громадськості, влади, очільників поліції. Все ж таки, якщо ми будемо об'єднані однією думкою і метою і робити всі дії для того, щоб усунути ці всі негаразди, то ми все ж таки переможемо. Я думаю, можна мої слова як пафосні казати, але треба просто працювати кожного дня над тим, щоб допомогти нашому суспільству, допомогти нашій області, нашій країні, врешті-решт, стати на цей процес очищення. Тому що визнали, що атестація не була 100% відповідно до закону і не була, це був експеримент, можна сказати так, да? Тому власне, з патрульною поліцією сьогодні всі теж... Люди кажуть про те, що вони не мають, скажімо так, не те, що жорсткості, а не виконують свої функції охоронців громадського порядку. І якраз не готові виконувати. На жаль, я так розумію, що і психологічна підготовка була нульова, вибачте. Да? Тому я зробила заяву, можна сказати, ця заява, вона відповідає дійсно тим обставинам, які є, тому що коли я бачила, що на патрульного поліцейського, вибачте, кидаються кулаками і він не може відповісти, ну це вже якраз
зовсім інша сторона, те, що було в Кривому озері, там навпаки побили людину, а тут ви не можете відповісти, бездіяльність, так. Тому необхідно все ж таки, є всі підстави реагувати. Я знаю, що таке охорона громадянського порядку, що громадського порядку, що вони мають право і залучати і свої сили, і фізичну силу застосовувати. Це все є відповідно до законодавства, тому вони повинні були реагувати. І просто в даному випадку добре, що громадськість піднялась, наша громадськість свідома, ті, які є патріотами, патріотами міста, патріотами області, України, які піднялися, і не, ніхто вже не боїться сказати очільникам поліції, очільникам області, що ви будете реагувати, яка ваша реакція, тому що від цього залежить подальшому і розслідування, і позиція суспільства, і врешті-решт будь-який інший намагання такого випадку, воно вже буде чи найменше вирогідність його, що воно відбудеться, чи вже все ж таки розуміти, що є потім за такими діями незаконними, є все ж таки відповідальність. І поставимо крапку, власне, в цій історії. Наскільки я розумію, керівництво Національної поліції, патрульної поліції департаменту говорить про те, що ці люди будуть звільнені, які не відреагували на порушення громадського порядку в центрі обласного, в центрі Миколаєва, будуть так, звільнені. Я знайомилася з цією заявою, ще не знаю, на підставі яких статей, яка буде підстава звільнення, і чи буде по ним ще службове розслідування. І я вважаю, що все ж таки необхідно, щоб була відповідальність. І те, що ми з вами казали, що патрульні сьогодні не справляються з обов'язками, якраз якщо вони побачать, що є відповідальність у їх колег колишніх, там, то тоді вони подумають, а ми можемо сьогодні працювати тут? Тому що Хатія, вона в принципі сказала позицію, що сьогодні важко в тих умовах недофінансування, в процесі реформування. Реформа – це взагалі завжди процес нелегкий, це по суті зміна повністю і процесів, і стратегії, і завдань. Тому вона і казала, що вас ніхто не тримає. Вона звернулася до керівного складу, звернулася до всіх начальників райвідділів і управлінь, що вас ніхто не тримає. Якщо ви розумієте, що в тих умовах і в тих завданнях, які я сьогодні пропоную, які я сьогодні регламентую, що поліція повинна бути дійсно обличчям і вже бути захисником людей. Якщо ви не справляєтесь, будь ласка, багато інших робіт. Ну, тут вона дійсно права, тому що, на жаль, люди бувають, знаходяться в поліції, і причина, що немає іншої роботи. Але тут повинна бути свідомість, що ви є дійсно правоохоронцями, і кожен з нас, я думаю, ви, я, ми завжди сподіваємося, якщо якась негаразда, то ми будемо телефонувати все ж таки 02. Ще одна проблема, на яку ви кожного дня звертаєте увагу, це, звичайно, стан дорожнього покриття в Миколаївській області. На дорогах національного значення, місцевого значення. Зокрема, відбулася зустріч у вас із представниками ДСНС у Миколаївській області. Знайомились із ситуацією, як можна знайти юридичний вихід, аби визнати все ж таки ситуацію на дорогах як надзвичайний стан. Ми спілкувалися на нашій тимчасовій комісії, яка була створена рішенням обласної ради, і ДСНС Миколаївської області, на жаль, нам дали відповідь, що сьогодні нема підстав для визнання ситуації на дорогах Миколаївщини надзвичайною. Звичайно, що це обурило депутатський корпус, тому що ми прийняли рішення, яке зовсім протилежне. Ми визнали ситуацію надзвичайною по дорогам Миколаївщини. Але тут дійсно є законодавча колізія, можна сказати таким чином, що я сьогодні детально ознайомлювалася з тими нормативно-правовими актами, на які посилалася Державна служба з надзвичайних ситуацій Миколаївської області. Але в той же час я планую ще зустрітися із головою ДСНС в Україні, все ж таки, тому що є моменти, на які можна звернути увагу, до чого ми дійшли, до того, що служба автомобільних доріг повинна надати документи, які б свідчили про те, що сьогодні є загроза надзвичайному стану. Хоча б на цій позиції зупинитися.
І ми при спілкуванні з ДСНС, з представниками, дійшли до того, що є сьогодні можливість визнати ситуацію як попередження надзвичайної ситуації для того, щоб отримати кошти з резервного фонду. Ну, врешті-решт, наше рішення було направлено, по-перше, для того, щоб звернути увагу центральних органів влади, звернути увагу Міністерства інфраструктури, прем'єр-міністра на те, що дороги в жахливому стані. По-друге, надзвичайний стан пов'язаний з тим, щоб взяти кошти в резервному фонді. Але, як свідчить практика, що такого ще не відбувалось в Україні, резервний фонд під дорожню галузь ще кошти не видавав, тому я думаю, що можливо є якась, скажімо так, у служби автомобільної, у ДСНС служби якась позиція, що ну, якщо таке не відбувалось, то не будемо це визнавати. Але шляхи вирішення не будуть ще знайдені. Да, ми будемо вирішувати цю проблему. Я думаю, що все ж таки будемо наполягати на тому, щоб наше рішення обласної ради відповідало і рішенню ДСНС надзвичайної ситуації. І у нас одна хвилина до завершення програми. Ви зустрічались із людьми з обмеженими фізичними можливостями, привітали їх, розпочалась спартакіада, ви були на її початку. Що це для цих людей? По-перше, я не могла не зустрітися з цими людьми, тому що завжди ми повинні підтримувати цих людей, тому що якраз спорт, люди з обмеженими можливостями, тут можна сказати, поєднані, тому що вони показують, що можуть бути не з обмеженими можливостями, а навпаки, вони показують, що є спорт і серед таких людей. І тут ще було важливо, щоб підтримати їх як просто як людина. Я знаю багатьох людей, тому що спілкувалася ще з коли була головою району, а також показати, що безбар'єрна Миколаївщина, програма Миколаївської обласної ради працює. І сьогодні це вже 3 дні спартакіади. Ми плануємо, і я думаю, що буде підтримка депутатського корпусу, щоб зробити для цих людей ще тиждень спартакіади, тому що вони там не тільки спортивні змагання, а й спілкування, і ми показуємо, що ці люди необхідні суспільству. Дякую за те, що були в нашій студії. Нагадую, ми спілкувалися з головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. Нам залишається побажати, привітати всіх із святом 1 вересня. Цей день, звичайно, із невеликою ностальгією, але він радісний. Бажаємо всім батькам натхнення, бажаємо терпіння, вчителям теж успіхів, гарних учнів, здобутків. Всіх зі святом. До зустрічі в ефірі.